Доброго дня! Ми раді вітати всіх, хто присутній в цьому залі. Сьогодні в нашому місті за сприянням волонтерської мистецького об'єднання «Музбат» організовано виступ музичного гурту «Очередняний кіт». Хлопці з міста Вінниця. За словами музикантів, вони дуже люблять мандрувати, але більш комфортно їм у своєму рідному місті, бо там вони можуть проводити різні творчі експерименти. Будь ласка, привітаємо музикантів. Всім доброго дня. Ми таки дійсно приїхали з Вінниці і почнемо з нашої мандрівки, з нашої Вінниці до Києва. Оскільки мандрувати ми дійсно любимо, тому наш концерт построєний так, як собі побудований, як мандрівка. Мандрівка в основному по ділям. Так що музика, пісні будуть різні. Сподіваюсь, вони будуть вам до вподоби. Ну, почнемо з електрички. Червоні від тюрми до тюрми, чи боренька
нам доводиться часто, ну, грати, наприклад, сьогодні ми грали спочатку для дітей, було важко зорієнтуватися, яка музика буде до смаку, що піде, що не пройде, то ми будемо просто спробуємо експериментувати, і тим більше, що, не дивлячись на те, що зараз весна, вже майже зима, але відчувається весна, ми хотіли би все ж таки поздоровувати з Різдвяними святами, заспівати вам різдвяну пісню, а потім весняну пісню, і так якось поєднати ці часи пори року. Жизнь дала трещину, живу на Троещине. Вот, то есть у нас есть шутка, что в свое время, когда были 90-е, молодой человек, если хочет инициацию пройти такое в мужество, в мужчины, ну понятно, возможно, это не совсем, кстати, это шутка, но тем не менее, я говорю про то, как это было у нас, он должен, как бы шутили, что должен провести ночь в районе Тяжила. Вот. Ну, на самом деле, эта песня лирическая, она, можно сказать, любовная, потому что там
была история, о которой я сейчас лучше спою, чем буду об этом трико говорить. Называется «Тяжеловский жасмин». Автор Анатолий Сихтарев. Запах пыли и бензин, майской ночью у жасмин лепестки свои раскрыл, и нездешний аромат всю округу одурманил, словно нашей глухомани вдруг расцвел японский сад. И сосед, приятель мой, раздобыл с утра червонец, ходит целый день косой, что поделаешь, я боец. Містечко Крижопіль. Вона відлякує всіх трошки назвою, по-перше, але там дуже приємно. Особливо нема чого робити, ясно що. Але якісь приємні краєвиди там завжди присутні. І повз Крижополем є село Красносілка, власне, звідки наш товариш Микола, який там написав пісню. Про те, як він у дєдушки собирав буряки, чи збирав буряки. Пісня «Буряки». Yeah.
Ще хочу роздавати з чужинця. І на підводі дід Павло, як паромник села в село, кричить за стрибу відвезу. І я сідаю на ходу, і посмішка силим димком, і погляд сонячним струмком, і розповідь про ті краї, де він лишав сліди свої. Завжди треба зіграти щось таке знайоме. Хлопці, а ви можете зіграти щось знайоме, часто питає. Довелось вивчити, оскільки ми все ж таки лабаємо, завжди граємо вивчити. Авторський матеріал, то нам прийшлося все одно знайоме, ми зробили якось по-своєму. Зараз ви, я думаю, впізнаєте цю пісню. Слуховувати нехорошо. Добре, так, це буде саме водограй. Зіграний такою блюзовій трошки манері, це понятно. З гітарними солішниками і прочі. Сподіваюсь, все вийде. Готовий? Ти зроби
що хочеш фотограф, попроси. Струни дає, тоді кожна вистави. Але хотілося б сказати таку, зараз пісня буде на російській мові, знову-таки от Анатолія Секретарьова, це вулиця у нас є у Жені Свердлова. Жені Свердлова? А, уже, так. Да. От, і там в своє время стояв чоловік, всім проїжджаючим автомобілям он махав так, і улыбався. Всім було понятно, що у нього не все в порядку з башкою, но... При этом, при всем, Анатолий Михайлович Секретарев как-то видит, останавливается возле него машина, открывается дверь, и человек спрашивает, что тут у вас нового? А человек, который махал у дороги, ему говорит, недавно прошел дождь. Ну, и этого бы никто бы не заметил, если бы Анатолий Секретарев не решил сделать из этого песню. А я ее попробую спеть. У нас есть... Человек, который заведует кофе. Я прошу прощения, просто мы когда все эти проезжали, там все эти сопки, териконы, немножко страшновато было, поэтому кофе приходится пить. Вот. Итак. Человек стоит у дороги, он мычит бесконечную песню без слов. Он всем телом покачивается слегка и глядит, как проносится мимо разноцветные пятна авто. Говорят, он дурак, и это похоже на правду. Недавно прошел дождь, разогретый и влажный асфальт еще дышит и пахнет небом. Но лужа на нем становится все незаметнее. Они высыхают, их разбрызгивают колеса, и уже понемногу шевелится пыль на бочке. Скоро ветер ее понесет за собою вдоль улиц, и все позабудут о том, недавно прошел дождь, недавно прошел дождь. И будет опять долгий день и зной, и длинная цепь разноцветных машин, но одна из них наконец остановится. И человек, что сидел за рулем, выйдет и спросит, что здесь у вас? Ответит ему, недавно прошел дождь, недавно прошел дождь. Все, что любишь, взять рукой, можно не всегда. Ясного покоя словами никогда. Никогда простор без края, никогда как берег дальний, что окутан вечной тайной. Не попасть туда. Тихим вечером шагаю по следам твоим.
пиджак пропах тобой. В речке сонная вода шепчет никогда. Це краще я спою, ніж буду про це говорити. Так, мандрівка в Косаківку. Засинаємо в чудових видіннях примарах.
якщо є алкогольні пригоди, то скоріше за все має бути якісь наслідки. Може, хто не знає, є, якщо їхати на Київ, не на Київ, таке село Катюжанка. Там батюшки при церкві мають таку прекрасну можливість, як позбавляти, кодувати людей, щоб вони могли позбавитись якоїсь залежності від якоїсь неприємності. Алкоголізм, тютюнова залежність, просто дурні думки. Ну, там, по-різному буває. Коротше кажучи, пісня «Дорожка» в Катіжанку. Автор Павло Мечихайло, слова Дамбра Нравова. Господи, я тут шучу, звісно. Але давай, якщо це барабан, то не тише. А не мог би ти, Володимир, вийти в зал потанцювати? Заодно звуки послушати. Вкусно сюди. Я не знаю, барабан я правильно поставив? Так смотри, осторожно, з грифа дверщи. Поехали. Трек. Катюжанку.
зірвалася. Нічого страшного. В общем, раз таке діло. Значить, концерт закінчився. Дякую всім за увагу. Все було смішно. Я хоч у мене, коротше, значить, соло на гітарі буде менше, а ви на акустичній буду грати просто така. Значить, вдаримо по акустичних піснях. Пісня про двоих молодих людей, ну не дуже молодих. Пісня Секретарева Анатолія Михайловича, я не говорю, но мог би і сказати, що це написано в 70-х, на 70-х годах, так що це сувенірська традиція. І, в общем, зараз ми зіграємо пісню про двоих, які по Немировской трасі угнали Волгу. Что, конечно, не очень разумно было, потому что машина достаточно убитая. Но Анатолий Михайлович сделал из этого, по-моему, романтическую вещь, которая называется еще Night Music. Ты там сможешь слово было? Сейчас еще глоток кофе. Все-таки гитара. Помни, там моего слова. Сейчас. Там на 11. На один, а где тут один? 11. Ну, поехали. Раз, два. Ну нет, я просто. Давай, поехали. Раз, два, три, четыре. Вялую грушу жевал, из тьмы навстречу валились хаты, сын сапожника блюз напевал, сын сапожника блюз напевал. Обступал дорогу, в дебрях таился пар, но зверю снующему не было дела до света, что вытекал из сверкающих фар, что вытекал из сверкающих фар. Почти уснул, но дверцы автомобиля были задраены плотно,
Що там, Володя? Та нічого, краще чути. Краще чути. Та сиди вже там. Зараз ми мандруємо в село Демидівка. Це 25 кілометрів від Вінниці. Там є село, де мешкають черетяні коти, ну, як гурт. У нас там є річка, водоспад, і наші друзі приїжджають туди, як такий собі комуна вихідного дня. Щось таке на природі відпочити, і подібне. Бажано, щоб, звичайно, щоб такий мир був у всій Україні. Зараз про символи миру для нас, це, наприклад, лелека чи життя. Ми поспіваємо про лелеку і демидівську пісню. Так і називається лелека. Я хотів вже переключити звідси. Акустика нормально звучить? Ну, я не дуже акустик. Ну, Yeah.
історію ми зробимо до чумацьких часів, зіграємо пісню «Ой, де під мостом, де трава ростом». Це, ну і там пісні років 200. Но, але знайшов її, не вивчив не в школі, ясно, а якось побачив жінку. Єврейка виїжджала до Ізраїлю. Я говорю, скільки у вас книжка? І що це за книжка? Чумацькі пісні. Можна за 10 гривень купив. І потім знайшов для себе, як для музиканта, просто клад, скарб. Невимовно прекрасних мелодичних речей, пісень. Одну, сподіваюсь, вам подобається. Зараз вам запропонуємо «Ой, де під мостом, де трава росте». Ще вдячний, що ви прийшли сьогодні на сьогоднішні концерти і ще
завдяки вам так приємно відчувати атмосферу музики і цієї мандрівки очеретями. Ми вам дуже вдячні. І зараз ще одну чумацьку пісню зіграємо як минувщина України, а в городі Буркунзілля. Я не знаю, чи ви знаєте цю пісню. Ну і потрошку, щоб не втомлювати вас сильно, будемо доходити до якогось фіналу нашої маленької сьогоднішньої подорожі. У нас ще один концерт сьогодні. От, так що... А в городі Буркунзілля старовинна чумацька пісня. Зараз до Вінниці і на вулицю
Свердлова. Ну, це неважливо. Коротше, там Коля любе, це про його сусіда, який любить співати 3 години ночі. Він робить це дуже гарно, хоча дуже голосно. Сусіди це терплять, тому що в них поєднується, ну, якесь відчуття протесту з відчуттям естетичного задоволення. Да? Ну от, бачите. І от дядя Вова, він хороший тим, що в нього є, ясно, що смак до цього все діла. І діти не просинаються, коли він волає. Іноді навіть хочеться підспівувати. Залежить, що ми музиканти, то так іноді і робимо. Тому що ми живемо, Коля живе на третьому, а він на другому поверсі. А єдине, що нюанс, що я буду танцювати, тому що другий. А де я попробую грати на цій гітарі? На трьох струнах. На трьох струнах, да. Що мені? Який-никак соло. Роман Паганін. Давай. Ну я приблизно буду соло грати, тому що без струни воно не дуже. Автор Микола Доляк, сусід, клас педагога Синіцина. Заспівана буде з трошки блюзовим моментом, але слова будуть знайомі, ловіть.
співайте, хто знає слова, буде приємно з вами і заспівати. Соло на флейті Ніколай Доляк. Та не буде там ніхто струни. Он будет придумывать соло, потому что обычно соло играю я. Ну, такое. В общем, смотри, у нас там в основном ля минор, поэтому... Ну, разве что есть гармонический минор, потому что, ну, ты знаешь все. Знов зазулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей загине. Зараз буде рок-н-рол. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Дівчина в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Іде вона селом, бов з осокої, задивилася на високі гори, де з бері спадають тихі рози, звід калини приколола в коси. Сюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Як отару з водобою зажену кошару. Ось і вечір він сів біля броду, серемошу б'ють холодну воду, а в садочку вічера чекає дівчинка, що його кохає. Мов до шлюбу вбралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина. Спасибо, хлопцы. Спасибо. Спасибо. Спасибо.
скромные сувениры, чтобы пили кофе, вспоминали день. Спасибо. Разрешите вас поблагодарить. Спасибо большое за праздник. Можно вас? Дякую вам. Спасибо. Спасибо. Праздника. Спасибо. Привет большой Донецкого национального университета, который переехал в Винницу. Ну да. Дякую.